кримських татар була завжди взірцем оцієї ситуації страшенного гноблення, страшенної несправедливості. Тобто ви знали, що Мустафа Джемілєв не екстреміст? Так я ж про це і кажу, що і величезне досягнення вашої книжки, і недооцінена заслуга кримських татар саме в тому, що по традиціям національного руху їх боротьба завжди мирної в формах, ненасильницького характеру. І те, що було для нас взірцем в ті часи, зараз, я вважаю, має бути взірцем для всього світу, наляканого загрозою тероризму, часто пов'язаного саме з ісламом, з ісламськими радикалами, з ісламським екстремізмом. Ось вам мусульманський народ, який найбільш послідовно, систематично, наполегливо в найтяжчих умовах чітко дотримується принципу ненасильницьких методів боротьби.